Ederim, блядь! Є ще один. Ще один? Це ж другий. Це інакше. А може інакше, інакше. Єба, і ще поломаний. Ні, такий ж сам, а один поломаний, ну. Та це що, ще їде на схід, до Дебальцево, ті котли. Ну, де? Та там, коротше, вони виступали, росіяни бомбили, 20 людей вбили. Yeah.